На відміну від попередньої, ця сесія районної ради пройшла спокійно і виважено. І це при тому, що в коридорах адмінбудинку і в самій сесійній залі було чимало спецпризначенців, поліції і людей у камуфляжній формі. На перший погляд, людей у погонах було більше, ніж самих депутатів. На щастя, послуги силовиків не знадобились. Безперечно, головним питанням порядку денного було про районний бюджет на 2016 рік. Доповідала з даного питання виконуюча обов'язки начальника фінансового управління районної державної адміністрації Лідія Миколаївна Цуркан. Вона поінформувала присутніх, що на 2016 рік визначено доходи районного бюджету у сумі 325 мільйонів гривень. Дефіцит районного бюджету складає 11 мільйонів гривень, джерелом покриття якого є вільний залишок коштів загального фонду на початок року. Резервний фонд на 2016 рік склав 50 тисяч гривень. З питань порядку денного сесії районної ради депутати заслухали звіти про роботу районного архіву, про розвиток виноградарства та виноробства, про комплексну програму розвитку меліорації земель, про тваринництво району, затвердили районну програму овочі та зерно Відьопольщини, а також ряд інших питань і прийняли відповідні рішення. На цьому сесія Відьопольської районної ради завершила свою роботу.